Привезли, друзі, євровікна. Євровікна в сарай. Зараз оце одне. Це, мабуть, сюди. І зараз іще одне. Маленькі, а тяжелі. Маленькі, а тяжелі. Так. Одне вікно я заказував сюди, для маленьких поросят, а одне на щільові поли. Зараз я теж покажу, куди. Попробуємо, чи підійде воно. Ну, я заказував в цей розмір. Зараз глянемо. Тому що тут в мене стояло вікно одинарне, ну зимою холодно. Я вже і пленкою його оббивав, і утеплителем оббивав, і коротше, чим тільки не оббивав. Ну холодне вікно, а зимою як маленькі поросята. Єдине, що це я вже зараз подумав, може треба було мені його заказати відкриваючи. Ну якщо ні, то я сам буду робити, щоб воно відкривалось. Так як у мене ті все, так чуть-чуть вверх і все внизу, тільки на навісах, а так відкривається, щоб провітри. Ну це, я думаю, тут треба ще буде нижнє, тут, мабуть, знімати. Ага, оце і знімати, мабуть, треба буде. Да, это для подоконників, оцей квадратик треба знімати. О, а так, да, широке, хороше, да, прикольне. Да, да, да. Оцю штучку треба зняти, що йде наліво і для подоконника, ну, якщо в дом ставити. А так, все підходить. І воно, як його ставиш, сюди, в уголовку, пазик. Ой, тяжеле. Як його ставиш, то воно, виходить, виступає сюди наружу 2 сантиметри, саме вікно. Я з тим учетом, якби я хочу іменно цей сарай шлакоблока утеплити пінопластом. Та хоча б двоєчкою, троєчкою утеплити було б нормально, тому що із усіх сараїв самий холодний шлакоблочний. Ось ця штучка, її треба убрати. Це крутиться, щоб сюди отлів крутити. Отлів. Да, тут два саморези. Зараз отвертку принесу і спробуємо. Зараз його відкрутимо і спробуємо нормально вставити, чи підійде воно, чи ні. Ну, я думаю, міряли ж вони, замірщик міряв по факту, по цьому вікні. І також я хотів ще заказати туди, в кабінет, іменно, де в мене, ну, так називаємо кабінет, кладовка в сараї, де акваріум стоїть. Туди хотів заказати теж, щоб і з форточкою відкриваючися, і з москітною сіткою. Ну, думаю, хай позже закажу, поки таке, що необхідне, а потім вже, може, туди к зимі закажу туди вже одне вікно. Це я так планую. Ну, а там, як Бог дасть, так і буде. Тому що кожен день, і звісно, що буде завтра. О, воно вставляється туди. Ага. О. Ось такий квадратик туди вставляється, щоб... Так, ладно, це є. Пробуємо. Опять. Це ж типу низ був. Опа. Ось так. Опа. Щось опять. Короче, посадити можна. Тугенько, ну,
Да, воно ще й вверх можна піднімати. О! Тугенько, но... Но посадить... О! Пеной задую повністю по кругу. І, мабуть, хай буде не відкриваюче. Бо це будем... Воно сам уголок, видать, перекошений, немає діагоналі, а вікно ровне. Тому посадити можна його, задую, та й хай буде так. Це перше сюди вікно. Давай знутрі вік подивимося, як тут. Тут ще в мене решетка. Я її, може бути, навіть зніму, бо маленькі поросята, ну що, вони сюди достануть? Я думаю, навряд ли. Не достануть. Да, треба посадити трошки вверх, щель. Та я і знутрі позадуваю, щоб щелі не було, правильно? Головне. А так, як наче нема вікна, да? Ну, просто зимою буде світло і хорошо. Сітку, наверное, витягну, зніму, вона тут не нужна. Маленькі поросята нічого там не зроблять. А ось яке там було вікно. Ось, оце. От таке було, я то шибки, пару штук розбилось, і я то оббиваю, то утепляю, ну воно теж таке, не особо гріє, холодно тут. І так холодно, що шлакоблочний. Ми то й топимо буржуйкою, і все, но лучше як лучше. А так буде і світ хороший, і саме тепло, і вже і сравнительно, більш-менш таке, ну, недорого вікно вийшло. Так, з першим вікном розібралися. Не буду я його робити відкриваючи, тому що тут витяжка буде по-любому у мене там по центру. А друге вікно, ну зараз приміряти його не будемо. Просто покажу його, куди я його хочу подивитися. Та те забите хорошо, ну не відпаде. Тут ще теж ж кажуть, Стас, що там по щелевим полам? Та тут не знаєш, коли за все й хватається. Тому що вчора ждали цілий день опорос, ждали, а опорос почався аж під 12 вночі. Тому, коротше, вчора пробігали цілий день, там не тільки по опоросу, другі моменти, потім опорос почався, там є свої плюси і мінуси, потім, коротше, аж під утро лягли спати, і отаке воно, і не знаєш, за що хвататися. Це я насчет щелевих полов, що я зараз пройду всі опороси, і все, і перехожу потім сюди. Потім будемо показувати, що тут глина так розмухла. Оце вікно, ось, сюди, де буде вікно, тому що то вікно буде сюди внутрі, то буде над вікном, перемичка, то є зверх потолка. Потолок буде точно такий, як в новому сараї. І це вікно туди. Це раз. Ця дверка так і буде, я її переділю на металічну, щоб я кого виводить на м'ясо відсюди, допустимо, убрати одну. Вивів зарані і все, а не тягаємо тут, а виганяємо якусь определену із там 10 чи 15 штук. Одну вивів сам не спіша, приготовив на м'ясо і все. З цим вікном. Головне, що вже все є. Вікно є, пліти є, подшива на потолок є, утеплитель залишився старого сарая на фронтоні, пінопласт сотий залишився старого сарая. Все є, тільки бери роби. Оце ж хочу зайнятися і робити. Ми вже, я думаю, туди-сюди і почнемо знімати ролики вже про сарай. Так же, що я зробив. То повне я розбирав із Саней поли в тому вагоні, що ми зробили, зелений. Ми позривали отаке от ДСП. Два листа ми єлі одірвали, воно приклеєно було на смолу, на бетон. Ми єлі одірвали, то поламали два куска. Один лист одірвали більш-менш хорошо. І я думаю, коли воно в мене там стояло, думаю, щоб не розмакувало під дощем. От крутив у мене тут нижня була з поддона. Дві часті. Я відкрутив і думаю, зроблю отаким методом стінку сюди.
чтобы не размокала краска, покрасил. Чтобы не размокало ДСП, покрасил с краю его краской, наружную сторону. Потому что я он вагон обшив ДВП, переднюю часть, пока временно. Ну, временно уже год. Вот в августе будет год. И покрасил обычную ДВП-шку краской, и все, я забыл. Ничего не размокает, вона сухенькая, хорошая. Так само, думаю, сделаю тут. А внутреннюю часть, внутри, еще так укреплю все, и именно саму эту сторону, нижнюю, ось до этой перемычки, обшию металлом, у меня есть тонкий металл, миллиметровка старого тоже сарая, там и много кусков, обшию, чтобы они не грызли нигде ничего, ну защищу, и все, а дальше тоже что-то покрасим, тишу, и будет вот такой, вон та дверка. На такий літній вигул випустив і все. І буквально, я думаю, хват якраз сюди. І теж, я думав, вона густа. А ну, як покажи. Теж сіренька ось така. Зараз я її хорошо розколпашу. І вона, я думаю, туди пойде, саме раз її розводити не треба. Ну, якраз на цю стінку точно хватить. И вот так я все делаю, то там те найду, старе осталось, то там, и так воно все в порядок приведеться и будет нормально, я думаю, никуда оно не денется. И все равно будет защищена стенка от ветра, от солнца и от сквозняков, от всего. Может, каких поросят, когда туда перекинуть, там, допустим, на продаж штук 10 перекинув, там кто-то приехал, забрал, ну, колись там в будущем, если этот. Если буду, дивую, хорошая такая серая краска. Это я купляв, что я нею красив серой краской, я уже и не помню. Ну, куда-то я ее купил и чуть-чуть покрасил, а это осталось. А, точно, в этом, в сарае для отъема клетки я красив. И что у меня пошла часть краски, мне не хватило, я докупил банки, и с этой банки то чуть-чуть осталось. Ну, вообще жалюка робить оце и, ну, планируешь так, вот там сарай на щелевых будет хорошо робить, а тут, конечно, не дуже. И также и по опоросам я покажу ролик в среду, дай Бог выйдет, если все получится, то в среду его покажу, потому что там сейчас на данный момент ожидаю еще один опорос, бо там и плюсы, и минусы, и короче, и смех, и слезы, оно все смешано. Поэтому, ну, будем, короче, в среду, потом сниму уже общий, как буду понимать общую картину, сниму, расскажу, покажу. А так, что сказать, по последнему ролику, что сказал, мы вступили в Европу. Ну, так мы же вступили в Европу, вон, гляньте, новости Украины. Мы вступили, стали членами на вступление в Евросоюз. Что я тут такого сказал? Посыпалось, заберем, отберем, захватим, все в тебе заберут, машину СБУ забере, тероборона забере. Что вы за бред несете? Какая СБУ, тероборона? У нас нема тут такого. Взять, забрать, понять, у нас в голове это не вкладывается. Чтобы кто-то пришел, забрал, какие-то нацисты, тероборона, СБУ. Это бред полный, сивой кобило. Такого в нас нема. Я даже, ну, передать это не могу, у меня в голове не вмещается то, чем напичкают вас там по новостям. Это просто ужас. Ты читаешь, аж страшно за вас. Это зомби-апокалипсис. Таке несете. Вы даже не представляете, насколько живется свободно, хорошо в Украине. Вот честно кажу, насколько просто, хорошо живется. Искренно, честно, хорошо в Украине. Это я даже передать не могу. Там заберут у тебя машину. Как значит, это такая ценность, та машина, это я не знаю. Никто не за он стоит в гараже, никому она и даром не надо. Заберут. 4-литровая, кто ее заберет? Заново позаправляй ее. Короче, такие дела. Так что, ну, я доказывать не буду. Я не новости, не СМИ, там переубеждать, ну... Я скажу, с других стран не понимают, как у нас тут хорошо. Вот так. Ну вот и все. Просто у нас тут исключительно хорошо. Жаловаться ни на что. Наоборот,
Украина – это страна возможностей. Хочешь, если есть, если ты сам хочешь, пожалуйста, занимайся, развивай. Никто тебе на пятки не наступает, палки в колеса не вставляет. Только твое желание. Если есть желание, развивайся. А вы же сами знаете, есть люди, которые им все не так. Конечно, они везде есть, им все не так, им виноваты государство, виноваты той, такий, пересякий. Ну, если шукать крайних, а не самому щось пробовать шоркаться, пробиваться, то воно так и будет. А так, ну, на самом деле, кто чем хочет, пожалуйста, занимайся, и тебя только поддерживают. И посыпалось, куда ты зібрався, який Євросоюз, який бред. Та там 20 год, там 30, та хоть 40 год или 50, это сам он дядь Витя підійде, Стас, я зібрався в Германию, что я ему буду казать? Я скажу, так дай Бог, щоб у вас все получилось, я тільки радий, аби вам нравилось і було все хорошо. Я що буду казати, що ти робиш, такий, я що, маразматик, так казати. Я пожелаю йому як можна лучше, це ж мій сусід, для нього все найкраще желаю. Чи піду до нього в хату розбиратися, що в нього там порядок чи не порядок, і наводить свої порядки. Ну це дебілізм свого роду. І дебілізм такий, що як починаєш за це балакати, оцей бред, мені аж противно стає. Поэтому ролик закінчую. Всім пока. Трошки успокоївся. А дивіться. Не знаю, хто з вас Біблію читав, хто не читав. Це для людей, для кого все не так. От ізраїльський народ, якого вивів Моїсей із рабства. І пішли вони в пустиню. Бог їх там провів через моря, океани, не було пищі, дав манну з неба, там не було м'яса, дав птиці со скали, не було води, вдарили по скалі, вода ручьем пішла і так далі. І їм все одно все не так. І йшли вони 40 лет. Із-за свого ропота, так і написано в Біблії. А могли дойти за 40 днів. За 11 днів. За 11 днів? Да. А йшли 40 років. А йшли 40 років. Так от, не будьте ропотунами і не йдіть 40 год, а всього-навсього пройдіть за 11. Не шукайте крайніх. Ой, той такий, той пересякий, а там не дають, а там не допомагають. Ви допомагайте. Ви скажете, а чим я зможу допомагати? А ти хочеш допомагати? Якщо в тебе буде желання допомагати комусь чим ти зможеш, то в тебе і можливість з'явиться. А так, як нема желання, откуда ж з'явиться можливість. І не шукай нікого крайнім, сам бери і пробивайся. Як поросян вискочив, воно саме пробивається, зразу лізе до цицьки першого молока, раз і пішло в тепло путається. Чого воно не ляже? Несіть мене. Саме все, так і ви. Так це порося, а ви людина. Все, всім пока.